Як там з відправкою? Мене питають зараз. Ну, я розумію, це питання було дуже популярне і дуже важливе на початку повномасштабної війни, коли було сильно незрозуміло, коли відправляються, куди відправляються, як доїжджають, не доїжджають і взагалі що до чого. Зараз, через 2 роки, все працює чудово. Відправки кожен день. Доставка. Кожен день все працює. Нова пошта працює чудово. Міжнародна доставка працює. Все добре. Так що можете бути впевнені за свої посилки, впевнені бути за свої бубни, які до вас подорожують по всьому світі. Абсолютно все чудово доїжджає за оцей от рік. За 23-й рік жодної посилки не було пошкоджено під час доставки. Вона має класне професійне пакування. Ми чудово їх відправляємо. Гарна карма. І вперед. І за 23-й рік жодного бубна не було пошкоджено. Ну, що я думаю, дуже гарний результат, враховуючи, що ми відправили багатько бубнів. Тож, з доставкою все повний порядок. Можете з цього приводу не хвилюватися.